Корисні канікули. На Хмельниччині в селі Лісоводи волонтери влаштували мистецькі майстер-класи для сільських школярів. Свого ремесла навчали дітей і професійні майстри, і народні умільці. За творчим процесом спостерігали наші кореспонденти. Замість фарб та пензлів – пухнасті клубки різнобарвної вовни. Замість паперу – дощечка вистелена синтепоном. Саме на ній згодом оживуть картини, намальовані за допомогою пасм вовни. Діти пильно спостерігають за руками майстрині і повторюють її дії. Такого пальчика ми скручуємо, такі довгенькі чутики, і ми будемо його знизу, рибку, викладати, підкреслювати ніби форму робити. Тут для дітей дуже багато можливостей, тому що вони не прив'язані до графічного малюнку, не прив'язані до олівця. Вони просто, як їм от подобається, вони пробують і викладають ці клаптики і формують з них якийсь малюнок. А ще дітей навчили петриківського розпису. Ескізи у всіх однакові, а ось кольорова гама – це вже дитяча фантазія. Тут оригінальні квіти, яскраві. І дуже перший раз так малюю, і це я ще так ніколи не малювала, і мені дуже подобається. Організатори кажуть, мали за мету передусім зацікавити учнів народним мистецтвом і підштовхнути їх до творчості, а ще розкрити приховані здібності дітей. Майстер-класи розраховані на те, щоб не майстер приїхав, просто показав, як робити, а на те, щоб дитина сама своїми руками зробила, навчилась робити добро, щось світле. Не обійшлося без сюрпризів. На занятті майстер зліпив скульптуру директора школи. До кінця канікул волонтери організують майстер-класи ще у 3 навчальних закладах. Ой, там, за лісочком, сніжочок біленький, ходив до дівчини, козак молоденький. Ольга Клюєва, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал Інтер.